Кремль планував призначити Ігоря Смішка головним гауляйтером України. Про це заявила телеведуча Наталя Мосійчук. Очільник СБУ в 2003-2005 роках начебто міг співпрацювати з керівництвом Росії. За словами Мосійчук, влада Російської Федерації готувалася зробити Смішка з президентом, аби, якби Володимир Зеленський втік з країни. В той самий час розвідка цю інформацію не підтвердила, але й не спростувала. І в той же час в команді Ігоря Смішка відреагували на такі звинувачення. Там зазначили, що Мосійчук не надала жодних фактів або посилань на правоохоронні органи, ну а тому цю інформацію поширюють задля того, аби вдарити по репутації політика. Ми сьогодні так само намагалися зв'язатись і спробувати, так би мовити, почути з перших вуст якісь пояснення від пана Смішка. Не схотів він з нами спілкуватись на цю тему, але ситуація дійсно доволі така і заява резонансна, і ситуація сама особливо, зважаючи на те, що так останнім часом дуже багато ми чуємо повідомлень про виявлення зрадників, колаборантів в тих чи інших військових, політичних колах України. Тому, звісно ж, не обговорити її ми не могли. Зараз з нами на зв'язку військовий експерт, полковник СБУ у відставці Михайло Притула. От з ним, власне, про це і поговоримо. Пане Михайле, вітаю вас, слава Україні! Героям слава! Отож, пане Михайле, перш за все, от до цієї шокуючої, я ж кажу, як на мене, інформації про Смішка, так? Про те, що він начебто міг працювати з Росією, що його хотіли призначити там в разі втечі Зеленського президентом і так далі, тому подібне. Це людина, яка вже, я не знаю, скільки років, от там, після того, як перейшла, коли там в 5-му році він завершив СБУ керувати, так, от здається, з того часу він і є присутній в публічній політиці, він там і в президенти балотувався і так далі. Що чи відомо вам щось про цю історію? Ну, як взагалі ваша реакція на цю всю тему? Ну, те, що в українській політиці присутні агенти ФСБ чи головного управління розвідки російської, генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, це, так би мовити, секрет Полішинеля, да? Тобто їх достатня кількість, їх дуже багато було, їх було видно, наприклад, у владних коридорах навіть Кабінету міністрів чи різних міністерств при Януковичі. І там були досить такі цікаві радники з чистим таким московським акцентом, які радили українським міністрам, що їм робити. А деякі міністри взагалі мали російське громадянство і зараз знаходяться в Росії. То що нас може дивувати в тому, що тут залишилось в Україні багато закладок серед представників політичних сил, деякі з яких просто прямо фінансувалися з Москви. І там же, наприклад, пам'ятаєте ту історію про Казбека, який... Нагадайте. Це була історія зовсім недавно, здається, в 19-му році чи в 20-му році, коли вирахували одного з політиків, юриста на букву П, що він приховувався за кличкою Казбек і був на зв'язку з Суркова. Постійно, да. Була така історія. Я не називаю прізвище, тому що це досить впливові люди, і вони можуть, так би мовити, на мене суд подати, воно мені не треба. Але хто там набере, наприклад, Казбек, то побачить. Деякі з них, навіть там його фігуранти, знаходяться і в базі миротворців, і зараз є депутатами Верховної Ради України на сьогоднішній день. Люди, які отримували напряму фінансування від Суркова, Від Росії. Ну, про що ви кажете? Пане Михайле, давайте зараз ви продовжите. Я просто, ви не можете, я теж не можу нікого звинувачувати, але я зараз просто, знову ж таки, шукав, як правильно це сказати. А ми пошлемось на сайт Миротворець, так? От на сайті Миротворець заявляється про цього агента Казбека, про якого ви кажете. Просто читаю заголовок. Агент Казбек та його злочини в Україні. Там декілька частин, відкрив перше, що попало, частина п'ята. Завдяки Портнову, пише миротворець, Кремль створив в Україні цілу мережу так званих правозахисних організацій. Сайт Миротворець стверджує, що агент Казбек – це і є той самий Андрій Портнов, колишній заступник глави Офісу президента під час правління Януковича. Продовжуйте, будь ласка, пане Михайле.
Дякую. Я не знаю, чи про того ви... Взагалі не зрозуміло. Я ж теж не знаю. Це от просто написали щось. Та... Але у так званому дампі електронної пошти, якого стягнули з у помічника Суркова, там значиться прізвища досить цікавих людей, в тому числі тих, які зараз знаходяться у владі. Тих, які створювали, наприклад, різні там правозахисні організації, допомагали в деяких скандальних речах, наприклад, в процесі так званому потерпілому у справі проти Пашинського, наприклад, який в той час опікувався розробкою української зброї і так далі. Тобто ми бачимо, що агентура Російської Федерації, вона працює досить активно, а в цей час просто їх палять всіх, тому що, так би мовити, останній бой он трудний самий. І ми бачимо, що багато агентури просто спалюються. Вони присутні абсолютно у публічному просторі України, їх видно. Їх видно по тому, які вони наративи просувають, як вони аналізують ситуацію, про що вони говорять. От. Їх трошки підкручують, їм дають гроші, вони більш помітні, ніж інші. Це нормальна, так би мовити, практика російських спецслужб. У нас тут немає нічого дивувати. От. І коли вскривають одного, то це не значить, що інші, що то один чи два, він може бути кілька. От, власне, Андрій Юсов, речник, представник прес-служби Головного управління розвідки, сказав, коментуючи історію зі Смішком, знову ж таки, я наголошу, що, в принципі, офіційні якісь представники тих чи інших спецслужб не підтверджують, не спростовують цю інформацію, яку подала пані Мосійчук. Але він сказав, що колаборанти в даному випадку не діяли окремо, а діяли в структурованій системі, в яку там вкладались величезні російські кошти і так далі. От і ця структурована система, як це виглядає, от, пане Михайле, поясніть нам, може виглядати? Ну, є в Києві штаб, якими керували генерали спецслужби. От. Мені розповідали про цей штаб. Такий штаб діяв ще за часів Януковича. І вони планували, наприклад, події, які були у нас там у лютому 2014 року, вони планували ще в 2011-2012 році. Ця війна планувалась достатньо давно і діяли там структуровані організації, вони в своїй ієрархії. Все це було в Україні, рештки залишились ще по сьогоднішній день. Але дивіться, пане Михайле, ви от кажете, що зараз там їх палять, як ви влучно, напевно, висловились, в даному випадку так доречне це слово, але ну, от саме зараз почалася ця вся дійсно історія, оця боротьба з цими зрадниками-кротами, колаборантами там, агентами Кремля і так далі. От те, що саме зараз, ну це 30 років незалежності України ми взагалі не приділяли цьому увагу. Ну, окей, там не беремо зараз період правління Януковича, так? Але от далі там був там 5 років правління Порошенка, 2 роки Зеленського при владі, от беремо останній період, це 7 років. І тільки от зараз нарешті ми дійшли до цього. Чому так? Ну, поки як там, півень не клюне, як там росіяни кажуть? Пока петух не клюне, мужик не перекрестится, да? Ну, поки грім не вдарить, але якщо говорити про Росію, так, то згадка петуха доречніша. Є очевидні речі. Тобто багато людей було видно, що це діють вони в інтересах Кремля багато років. Але коли голова СБУ, громадянин Росії, голова, очільник Міністерства оборони, міністр оборони, громадянин Росії, коли фірми, які займаються торговлею зброєю, мають прямий вплив з Росії і так далі, і так далі. Коли ти це знаєш, то кому ти підеш про це розкажеш? Нікому. Що міг зробити, наприклад, президент Ющенко? Ну нічого, він міг тільки втримати трошки незалежність України, реально. Більш нічого він не міг зробити. От. Що міг зробити Порошенко? Порошенко міг зробити набагато більше. Набагато більше. Він мав би, зобов'язаний був, це можна так сказати критика, хай він мене вибачає, але він зобов'язаний був би провести не люстрацію в СБУ, а він мав би провести перевірку всіх співробітників на поліграфі, для того, щоб забезпечити системну безпеку в державі. Це його зобов'язання було як президента, але цього не було зроблено. Так само це не було зроблено в багатьох органах.
у тому числі в адміністрації президента. Щоб потім не казали, що там один є там агентом Кремля, то інший. Це життєво необхідні речі. Тобто позитивна, так би мовити, ілюстрація, незважаючи на те, хто де вчився, а чи працює він чи ні на спецслужби іншої держави. 100% і точно так же, я не знаю, знову, кого з нас, чи вас зараз назвуть Зелеботом, чи мене Порохоботом, але, ну, знову ж таки, якщо говорити об'єктивно, то так само і з 2019 року, коли вже Володимир Олександрович прийшов до влади, так, ми знаємо кейс Руслана Демченка, про якого так само дуже багато, ну, говорять і в контексті тих же харківських угод, от про Єжеля згадували, а він собі нормально, при всіх президентах від Кучми до Зеленського, там, обіймав посади і так далі. От оце незрозуміло насправді. Ну, бачимо зараз, наприклад, що процес зрушився, але це процес зрушився ціною досить великою. Варто згадати там перший указ Зеленського про відсторонення Баканова від посади. Угу. І там була зазначена 47-й параграф закону про військову службу. Тобто за дії, які принесли... Призвели до людських жертв там, так, і так далі в військовому. Ну, так, але от питання ж де зараз, ну, і де зараз пан Баканов? Тобто якось, ну, можливо, ми почуємо про це. Добре, пане Михайле, дивіться, ще така історія от гучна. Про це затримання кілерів російських спецслужб, які планували вбивства Резнікова, Буданова і от... Одного там з військовослужбовців, пише одне з видань з сумнівною репутацією, як я сказав, «Страна UA», Сергій Коротких, активіст, так, боцман його позивний. Можна зрозуміти там, ну, логіку по Резнікову, по Буданову. Яким чином там затисався от якийсь Сергій Коротких на прізвисько боцман? У мене є версія, я її озвучувати не буду. А стосовно, наприклад, Буданова і міністра оборони, ну, досить маленька сума в 150 тисяч умовних одиниць за такі посади. Це, певно, той, хто офіцер, який їх вибував і організовував цей процес, він собі на кишеню положив там 100 разів більше. Ну, це реально, так би мовити, він трошки скрисив, тому що за такі суми такі операції не проводяться. Це очевидно. Ну, і звісно, він взяв дешевих агентів і спалив їх. Посадовий відповідальність, так би мовити, певно, що його очікує покарання з боку його керівництва, тому що вирішив прихопити, зірвати куш. Я от просто чому спитав от саме про боцмана, про Сергія Коротких, і мені б, звісно, дуже хотілося почути вашу версію, так? Тому що, от, ну, якщо трішечки там хто більше в темі, так, от, ну, журналісти точно пам'ятають, тому що, от, ну, хто такий боцман, так? Зараз він воює, Сергій Коротких, він воює, от, ну, так? Причому воює доволі, ну, так, фахово, на авторитеті, я б так сказав, так? Але, ну, от в нього ж так само репутація доволі неоднозначна, якщо просто поритись трішечки в ЗМІ навіть, так, в Гугл забити Сергій Коротких, трішечки нашим глядачам, так, історія в тому, що, ну, це ж, він насправді громадянин свого часу, він пройшов школу КДБ, так, навчався в школі КДБ Білорусі, далі був причетний до там кількох неонацистських рухів в Росії, так, за ним полюють зараз там російський слідчий комітет і так далі і тому подібне, але от так само ЗМІ свого часу писали, я посилаюсь тільки на дані відкритих джерел, що він активно виступав про російські ЗМІ, підхоплював, ну, цю тезу, просував російської пропаганди про зовнішнє управління країною, соросятами і так далі і тому подібне. От я намагаюся зрозуміти, пане Михайле, чи не почуємо, ну, а потім приїхав там до України, так, в 14-му році він отримав громадянство від Порошенка, в 15-му, 17-му далі там з Аваковим працював. І от чи не почуємо ми з часом нових якихось от таких гучних імен і відкриттів? Почуємо. Обов'язково почуємо.
Це очевидно, що багато людей використовувалися росіянами. Деякі з цих людей просто кинули росіяни, росіяни будуть їм мстити. От. Ну, це, так би мовити, були і подвійні агенти, звичайно, які працювали і на Україну, і на Росію, і на Америку, чи потрійні. Можливо, бути світ спецслужб – це досить цікавий світ, в якому людина може одночасно працювати там, на 4, на 5 сторін. І вона буде чесною перед всіми, наприклад, або навпаки, буде відстоювати інтереси там західного світу, демократичного світу проти Росії. Все може бути. Можуть бути заробітчани. Є мотивація людей різна. Досить. У нас просто формат передачі досить короткий. Ну так. Але про це розмовляти, треба розмовляти про це годинами. Я сподіваюся, колись матиме таку нагоду. Ну, не розкажете, так, про версію по боцману, як він от взагалі... Не хочете розповідати, як він опинився в цьому списку? Ну, наприклад, от версія, ну, ми можемо версії, да, висувати. Наприклад, він колись був там співробітником на тій стороні. Так? Mm-hmm. І на тій стороні вирішили, що він зрадник, треба його ліквідувати. Ага. Може так бути? Може. Робоча версія? Абсолютно. Чому? Тому що ну, ми пам'ятаємо там любителів соцберецьких шпилів, да, які труїли людину, колишнього співробітника в Великобританії. Ми пам'ятаємо історію з Березовським, з Літвінами. Можливо. Ну, мені чесно здається, що ви не цю версію хотіли висловити, ну, але менше з тим, це теж має право на життя. Пане Михайле, я вам дуже дякую за розмову.